Нагадаю, сьогодні на Київщині через нічний ракетний обстріл ворога загинуло 35-річний чоловік і його 4-річний син. Про це повідомили у ДСНС. Наша журналістка Ірина Коваленко перебуває у Броварському районі, на місці, де уламки російської ракети призвели до трагедії. Вона поспілкувалася з очевидцями нічної атаки. Іро, розкажи, будь ласка, з ким вже вдалося поспілкуватися, які реакції, які свої враження? Поділися з нами. Вітаю, колего. Так, ми перебуваємо досі на місці падіння, за попередніми даними, за даними ДСНСників, уламка. І я хочу вам показати ось цю іграшку, цього зайчика. Ним грався ще вчора 14-річний хлопчик, 4-річний хлопчик. Сьогодні забрала життя російська ракета. І, звичайно, ми поспілкувалися із місцевими мешканцями. Зокрема, із чоловіком, який першим прибіг сюди на місце і допомагав рятувати інших мешканців цього зруйнованого будинку. Він витягнув разом із іншими чоловіками іншого 12-річного хлопчика. За попередніми даними, у нього поламана нога. Він зараз госпіталізований, перебуває у місцевій лікарні. І також ми встигли поспілкуватися із мамою господаря іншого будинку, тому що тут зруйновані не лише ось ця будівля, а ще 7 теж житлових будівель. Будь ласка, почуйте їхню пряму мову, їхні емоції від ось цього нічного жорстокого падіння уламка. Коли прилетіло, мене трохи приглушило. Я вийшов, почув крики з друзями. Ми прибігли сюди. Тут хлопчик маленький був, у нього там нога, по-моєму, переламана. Ми його на матрас винесли і потім почали діставати ще двох людей з-під криші, з-під мансардного поверха. Достали їх і потім нам сказали, що є ще внизу батько з дитиною. Ну, ми до утра розбирали, ну, було вже. Тут все було зроблено своїми руками. І що? І він сьогодні вранці встав, сидить і плаче. Тебе щось болить? Ні. А чого ти плачеш? Ну, чого ти плачеш? Ну, це ж понятно, чого ти плачеш. Ну, що я вам ще скажу? Ну, все зроблено своїми руками. Ну, що відібрали? Відібрали все. Ну, добре, що живі лишилися. Оце саме головне. Попала якась там брила, так по голові пробило, бо вона прийшла, милася, позлипалось волосся. А його прикрило потолком. І ще він кричить: ти жива, жива. Тоді каже Люба, не чутно його. Виходжу, прихожу, ледві, каже, відкрила з кухні двері, вилізла там. Де ти є? А він каже, ти по мені ходиш. Також хочу зауважити, що ось тут на місці трагедії працюють усі служби, і поліціянти, і служба із розмінування. Також ДСНСники були під час ліквідації і розбирання завалів. І також працювали детективці. Вони оперативно ще о 3-й ночі приїхали на місце трагедії. І ми встигли поспілкуватися із одним із працівників. Будь ласка, почуйте його пряму мову щодо ліквідації наслідків з їхнього боку. Приїхали близько 3-ї години, аварійна служба. Все, що можна було по ночі зробити, вони тоді зробили. В принципі, по нашим мережам сильно не постраждало, але ця вулиця вся була без світла. Тобто вони забезпечили, відключили зруйновану ділянку мережі, відключили і подали світло всім іншим людям. А ми вже вранці під'їхали, все, що можна, доробили до кінця. Тобто, за даними ДТЕК, ми можемо говорити, що зараз світло ось тут є, жителі з усіма комунікаціями, ну, лише не підведені комунікації, ми розуміємо, до зруйнованих будинків. І також хочу зауважити щодо постраждалих. Були дані про те, що госпіталізований 45-річний чоловік, ми з ним не на камеру спілкувалися, він відмовляється, звичайно, давати коментарі. Це власник цього знищеного будинку, в нього зламана рука, але він уже випустився. Це все з лікарні, він тут перебуває на місці події, звичайно, біля свого дому, втраченого дому. І також хлопчик 12-річний госпіталізований, він перебуває в лікарні. Жінка 53-річна також зараз перебуває в місцевій лікарні. Їм надають усю допомогу, в них пошкодження різного ступеня, але ми розуміємо, що, на щастя, життю їхньому нічого не загрожує, так як говорить їхній родич, що тут перебуває зараз на місці. Тож у мене така ситуація. Андрію, передаю тобі слово і продовжую далі стежити.
Ірочко, дякую тобі за повну інформацію, висвітлення цієї трагічної події. Нагадаю, що Ірина Коленко перебуває в Броварському районі на місці, де уламками російської ракети призвели, уламки російської ракети призвели до трагедії. Вона поспілкувалася з очевидцями нічної атаки.